Система закладів професійної освіти відрізняється від країни до країни. Але існують і спільні риси, відповідно до програми Європейського Союзу, яка працює з 2001 року. У той час більшість країн зіткнулися з ситуацією, коли багато випускників університетів залишались безробітними, а роботодавці відчували брак кваліфікованих працівників. На допомогу прийшла профтехосвіта. Ми докладніше зупинимося на прикладі двох країн, чиї системи організації професійної освіти вважають одними з найкращих у Європі. Це Німеччина та Фінляндія. Особливість німецької системи полягає у дуальному навчанні, про яке ми вже згадували у попередньому відео. Воно прийшло в Україну саме з Німеччини. За такого навчання студенти двічі на тиждень вивчають теорію у професійних школах, а решту часу працюють на підприємстві. Навчання триває від 1 до 3 років. Навчатися у таких закладах може будь-хто після отримання базової освіти. Важливо лише мати гарні оцінки в атестаті. Зараховують після співбесіди. Для іноземців також важливо знати німецьку на рівні не нижчому за середній. Ще варто попередити ваших учнів, що всю основну інформацію з приводу навчання можна отримати саме німецькою мовою. Для початку абітурієнтові потрібно укласти угоду з підприємством, де він чи вона проходитиме практику. Іноземцям саме ця угода дозволить отримати візу для проживання в Німеччині. Актуальні вакансії можна знайти на сайті Федерального агентства праці. Заявку варто подавати безпосередньо на підприємство, що розмістило вакансію. У пакеті документів роботодавці зазвичай очікують побачити резюме, копію переведеного на німецьку мову шкільного атестата та рекомендаційні листи. Деякі підприємства вимагають перевірити атестат на відповідність німецьким стандартам. Навчання фінансують підприємства, які платять учням щомісячну стипендію, і держава, яка бере на себе витрати із забезпечення навчання у професійній школі. У Фінляндії учні вступають до закладів профтехосвіти після отримання базової освіти – 9 класу. Тоді вони мають обрати між ліцеями, які надають академічну освіту і допомагають вступити до університету, та професійними школами. Майже половина учнів обирає саме професійні школи. І загалом більшість фінів високо цінують свої професійні коледжі. Зокрема, через компетентне навчання, гнучку кваліфікацію, високі перспективи працевлаштування та можливість подальших досліджень. Одна з найбільших переваг фінської системи – це її гнучкість. На початку навчання кожен учень має створити собі індивідуальний план. Учні вивчають лише те, чого не знають. Чим більше вони знають, тим коротше їхнє навчання. В середньому воно триває 2-3 роки. Після складання іспитів випускники отримують атестат про повну загальну середню професійну освіту. Після цього вони можуть або відразу працювати, або продовжувати технічну освіту в інститутах. Також є можливість вступити до університету, але лише після того, як пройдуть додаткові курси та складуть іспити, потрібні, щоб отримати атестат зрілості. Навчання безкоштовне, і впродовж усього його терміну студентів забезпечують медичним страхуванням та безкоштовними обідами щодня. Іноземним абітурієнтам важливо знати, що професійних шкіл з англомовним навчанням не так уже й багато. Майже все навчання проводиться фінською, але існують спеціальні підготовчі програми від 6 до 12 місяців, які дозволяють покращити мову. Більше інформації про вступ можна отримати на сайті InfoFinland. Ми з вами завершуємо модуль, присвячений професійній освіті. Ми розглянули структуру та інновації у профтехосвіті в Україні, поговорили про навчання у США та Європі, дізналися про інші можливості розвитку для студентів. До зустрічі у наступному модулі, який буде присвячено вищим навчальним закладам в Україні, Європі та США.